Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Автомобіль, далі трамвай. У нас з вами нерегульоване перехрестя, де черговість проїзду визначає знаки пріоритету. Під знаком головної дороги у нас є табличка, яка вказує напрямок головної дороги. На головній дорозі у нас знаходиться в даному випадку водій синього автомобіля. Тому він не повинен давати перевагу рейковому транспортному засобі, оскільки трамвайчик знаходиться на другорядній дорозі. Тому першим проїде автомобіль, далі водій трамваю.